Друзі, привіт! Сьогодні 8 вересня, ми знаходимося в чудовому, прекрасному місті Тернопіль. І поки ми чекаємо наших чарівних молодят, візьмемо інтерв'ю наших гостей. Друзі, привіт! Скажіть, будь ласка, що ми сьогодні тут робимо? Святкуємо. Весілля дітей. Гуляємо весілля. Весілля в сім'ї Лапіняків. Бо наших друзів свято велике. Як звати молодят? Таня і Тарас. Тому що Тані з Тарасом весілля. Святкуємо весілля брата рідного. Коли ви особисто познайомились з нашими нареченими? Рано. Серйозно? Годину назад. Десь, напевно, тиждень назад. Серйозно? Серйозно? В суботу. Цьої суботи? Ні, минулої. Тиждень тому, напевно. Сьогодні? Зранку. Вчора. Які емоції ви переживали, коли молодята запросили саме вас на весілля? Не цікавлюсь, ну, ніяк. То не моє. Ой, погані емоції. Чесно, емоції не на камеру. Емоції? Страждання. Тобто тобі все рівно? Так. Ні, ну, типу, були такі емоції, що... Як завжди. Я тим більше не цікавлюсь, мені навіть емоцій не було. Що ви подаруєте сьогодні нашим чарівним нареченим? Долар. 23,97. 30 гривень. 33. 32 гривні. Відкритки з поздоровленням, ну і цукерки. 29 гривень. Блокнотик. Я не живу тут, а там не дарують. 28,85. 75,25. Як ви можете описати нашого красунчика нареченого? Ну, непоганий мужик. Подобається вам? Ні. Трошки є сексуальності, але мало. Зелений. Зелений. Великий. Тобі подобається? Сексуальний. Зелений, має такі довгі вуха. І зовнішньо він мені не подобається, але характером досить навіть нічого. Ну, такий зелений, має вуха, трошки такий грязний. Нормально виглядає так. Старенький вже, поношений. Ну, як я з Будуна. Хто подарить сьогодні найменшу кількість грошей, на вашу думку? Ну, не я, то точно. Не скажу. Не знаю, я точно я ні. Думаю, Дан. Надіюся, що не я. Але може він так? Я. Тарас Лапіняк. Руслан Лапіняк. Як молодята збираються назвати свого первінця? Хуан Карло. Хуліо. Хуліо. Хюрем і Сулейман. О, Господи. Педро. Хуліо Інглесіас. Куди молодята збираються поїхати відпочивати на медовий місяць? Підгороднє. Зарониться. Там класно? Супер. Я думаю, і Настасію може. Ну, там класно? No. Я думаю, Зарваниця. Ну, там класно, можна відпочити. Зарваниці, люди їдуть відпочивати і духовно, і фізично. Підгайці. Там класно? Дуже класно, продажі дуже гарні. Тобто там можна відпочити? Відпочити, ну, можна, скупитись, шопінг гарний. Підгороднє. Там класно? Я звідти. Колодіївка. Там класно? Да. Ну, кажи чесно, там можна поїхати відпочити? Ні. Не можна. Не їдьте туди. Під яку пісню наречені будуть танцювати свій перший повільний весільний танець? Насті Кам'янських, ні. Щось там, оце знову її хіт, якось там, чи дай мені руку, чи що там, мені щось там дай. Я королева ночі, сьогодні буду. Сьогодні точно я тебе забуду. Що молодята зроблять в кінці весілля? Як вони будуть себе поводити? Що вони будуть говорити? Ой, накінець-то. Спокій і радість нарешті. Настрій святковий, я думаю. Будуть багато пити. Змучені? Без грошей? Скажіть, будь ласка, цікаве, оригінальне, а головне – нове привітання для наших чарівних молодят. Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я бажаємо нашим нареченим. І на рахунок три кричимо їм гірко. Раз, два, три. Гірко! Гірко! Гірко!